Обережно, двері зачиняються. Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливі. Поступайте з місцем інваліда, людям, літньо. Станція «Майдан Незалежності» закрита для входу та виходу пасажирів і працює тільки як пересадочна з лінії на лінію. Заходьте швидше. Будь ласка, заходьте швидше до вагонів. Не затримуйтеся біля дверей. Проходьте далі у вагони. Шановні пасажири, виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Klopft herein, wer will mich wieder plagen? Geschwindelig lieben, so wie ich gern.
Sprich die Bedingung deutlich aus. Thank you.
óptica semisférica de color naranja con luces blancas a la deriva de posición de latitud 37 grados 24 minutos norte, latitud 1 grado 12 minutos oeste a 25 10 30 horas UTC. La prueba todas las marcaciones de la zona mantenga un amplio resguardo. Thank you.
Domingo.